Я вас вітаю, мене звати Катя, і ви на моєму вишивальному каналі Cross Stitch Magic. Сьогодні буде відео про вишивальні покупки. Я зробила таку підборку з робіт, ну тут буде не тільки набори, буде навіть і тканинки, щодо новорічної тематики, новорічно-різдвяної. Ось це все купувалося протягом цього року, того року, але мені так подобається робити такі тематичні випуски в плані покупок, тому я сподіваюся, вам також цікаво їх дивитися. Ну і давайте не будемо дуже довго робити цей вступ, почнемо з саме не з вишивки, а з мого такого нещодавнього придбання з барахолки. Це ось такий Санта, а він дуже смішний. Подивіться, які в нього довгі ноги. Тобто він отак сидить, і оці ноги у нього звисають. Я його ставлю на комод, і ось так прикольно він в мене, бачите, сидить. Тут у нього навіть є якби список, але список пустий. Прикольна така фігурка, мені вона сподобалась, бо вона дуже така незвичайна. Бачите, якщо його так посидіти, він буде так сидіти. Коштувало, мені здається, $1. Ось, не знаю, як люди таке відносять у секонд-хенд. Мені навіть жалко було б, рука б не піднялася, вже краще кому-то подарувати. Цікаво, він так зроблений такий. Вінтажний, але ну ноги тут, звісно, вся фішка. Бачите? Ось, тому хай він буде у нас тут сидіти, прикрашати інший декор. Ось, ну і це все, що стосується якихось фігурок. В принципі, я давно вже і не ходила, нічого не дивилася, та і якось і не хочеться купувати, бо і так багато всього. Тому, якщо так постійно, регулярно ці фігурки скуповувати, то місця не залишиться. От, ну, наступне, що я хочу вам показати, це, як ви бачите перед собою, ось така серія гудзиків. Це такі керамічні гудзики. Ну, вони наче схожі на Мілхіл, але тут не написано, що це Мілхіл. Це просто серія гудзиків до дизайну від Shepherd's Bush, але тут таке невдале прев'ю, що я навіть не знаю, як вам його показати. Це ось така подушка, бачите? Це така величенька подушка, ці всі гуцики, вони сюди пришиваються. Вона, до речі, дуже цікаво зшита, мені подобається, як вона зроблена. Саме гуцики в мене на ось цю подушку, тому що ось цей такий банер, тут треба сніговик, а сніговика серед моїх пуговок нема. От, але тут не лише була ця схема, був саме цей такий, ця тканина. Ось, це основа під цю подушку, бачите? Я не знаю, що це за льон, мабуть, це льон якраз 18-го каунту, бо він такий дуже грубий, великий. Але все ж тут задумано до того, щоб гудзики вони не були маленькими, вони гарно підходили. І мені здається, от якраз подушка класна буде ідея, і гудзики гарненько підходять, і тут ось якби, ну це звісно ж машинна вишивка, але це все як заготовка саме під ось цю, бачите, подушку. Тобто вишити треба лише центр, я думаю, тут вишивати дуже швидко, бо будуть здоровенні хрестики. А, до речі, яка тут у нас нитка, така схемка, матеріал тут у нас піло, бла-бла-бла, ну так, да, це перл катон номер 5. Тому треба буде або їх купувати, але їх не так уж і багато треба. Можна реально їх взяти. А ні, написано, що пуговки – це Вічелд. Ну, тобто, да, це те саме, що і Мілхіл. Ось, така чудова подушка. Хоча, звісно, якщо б продавалася лише б схема, я б взагалі не звернула увагу. А так вийшло, що була саме таким, як сетом. Це оборотна сторона. Ну, вона не буде помітна.
були саме ось ця тканина і ось ці гуцики, тому я прям загорілася. Мені дуже сподобалася ця ідея, бо гуцики неймовірно гарні. Єдине, що керамічні гуцики і кодушка, тут з нею треба бути доволі обережним бути. Гуцики ці дуже легко ламаються. До речі, зараз я вам покажу, як мені невдало прийшов один наборчик. Тому що реально ці гуцики, якщо класти звичайний лист, ну дуже легко вони можуть переломитися. Так, давайте я тоді його зараз і дістану. Ось цей набір. Ось, подивіться, це Gingerbread якийсь хаус. Ну так, да, Gingerbread House так і називається. Ну тут реально все максимально просто. Будиночок цей і, ну, фішка вся в гуциках. Але подивіться, в мене один гуцик без голови. Голова відвалилася. Ось вона. Теоретично можна її спробувати якось непомітно приклеїти клеєм. Я думаю, це буде можливо зробити, бо замовляти якось окремо нові гуцики мені не хочеться, бо, ну, бачите, хлопчик цілий, а у дівчинки голова відпала і серце ціле. Набор закритий, не вскривався, це от саме коли його поклали в звичайний лист. Отаке трапилось. Але цікавий сюжет, я б його, скоріш за все, не на парафированому папері вишивала, а, мабуть, на льоні. Можна було б зробити таку подушку. Ну, чудовий сюжет. Да, єдиний такий облом з головою гуцика. Ну, нічого. Так, давайте далі. Далі хотіла вам показати ще таку класну тканинку. Подивіться, яка чудова ця основа. Це льон, 27-й каунт. І це Мілхіл. Вони, до речі, є в продажу. Я якось не звертала увагу. Це під один з банерів, який я хочу вишити від Fancy Z. Оце мені потрібна такого плана тканина. Це якраз на такого плану я вишивала своїх ці вівці від Fancy Z. І там багато банерів від цього дизайнера, і мені сподобалося, як воно виглядає на цій основі. Мінімалістичне оформлення, бо нічого не треба робити, просто так закрив і все, банер готов. Ну, класна ідея, і ось така чудова тканинка. Давайте далі, далі. Новенький дизайн у мене з'явився від Shepherd's Bush Woolly Winter. В мене такий є один вишитий, такий дуже вузенький семплерок з сніговиком. І це наче якби парний, але він взагалі в інших кольорах. Подивіться, яка тут цікава зірка. Ну і шовкові ниточки яскраві. І тканина. Теж буде, мабуть, дуже швидко вишиватися і... Ну, звісно, було б круто от якось так оформити щось подібне. Ну, бо робота реально маленька, вузенька, і тут головне правильно підібрати оформлення. Також в мене з'явилася ось така схема Санти від Lavender & Lace. Взагалі у цього дизайнера є декілька сант, але мені подобається... Ну, на даний момент лише два. Перший – це Санта, який сидить на кріслі. Такий спойлер, я знову-таки думаю, може я його розпочну найближчим часом. Хочеться мені його вишивати. І інший – це от ось цей. Інший мені не подобається так, що прямо їх вишивати. Почну з того, що мені подобається першим. Ну, більш за все на кріслі, а цей, якщо все буде окей, то буде наступний. Тут нема ніяких там матеріалів, DMC звичайні, крейнік, то в іншому дизайні там була заморочка з нитками, але цей дизайн дуже класний. Я люблю сант, люблю вишивати такі сюжети різдвяні, тому одним сантою більше це... Нічого страшного. Ну, давайте ми вже розмовляємо про сант, покажу вам такий набір. Мені здається, цього літа я його придбала. Бачила я його вишитим у Вікі. Вікуля, тобі привіт. Вони неймовірно гарні, просто бомбезні. Дуже класні. Це, до речі, в техніці Needle Point, тобто це гобеленовий стібок, але вони такі великі, незвичайні такі стібочки в самих сантах. Ну, дуже цікаві, дуже цікава розробка, і вживу вони виглядають, ну,
ще в 100 раз яскравіше. От якщо вам цікаво, подивіться, десь у Віки було відео про всі її вишиті, мені здається, іграшки, от вона їх там показувала. Але пощастило мені побачити на зустрічі, коли ми зустрічалися у 21-му році. Я їх одразу на них звернула увагу, бо, знову ж таки, на оце прев'ю мені б здалося, що вони якісь, ну, дуже прості. Але то так лише здається. Ще один такий маленький наборчик. Це мені подарувала моя подружка Лена. Ліна, тобі привіт. Вона так само живе тут, в Галіфаксі, теж вишиває, теж підсіла по повній програмі на вишивку. І ми іноді з нею обмінюємося такими невеличкими подарунками. І от вона мені із останнього це подарувала ось цього оленя. Але я чогось, коли на нього подивилася, я одразу для себе побачила Купера, ну тобто собаку мою. Такий самий колір, такий у нього на вулиці вигляд трошки дурнуватий. Ой, ну дуже смішно. І Лена сказала, що так, вона так і задумала. У мене, до речі, з цієї серії стендапс є, мабуть, вже наборів 6, то дуже цікаво вони вишиваються. Ну, вони такі вузенькі вишиваються. Так, я взагалі-то думала, що вони вишиваються на пластику. А чого тут Аїда? Оце щось цікаве. Всі мої інші вишиваються на пластику. А це взагалі якийсь пластик дуже дивний. Ну, наборчик вскритий. Може, Лена купила його десь у бабулі і не звернула, до речі, на це увагу, бо в мене всі мої набори, вони на коричневому, ну, тут навіть видно. Ну, в мене є такий пластик, то тут взагалі не проблема, головне не такий. Але це цікаво, як хтось взяв і той коричневий пластик замінив на таку, як... Ну, воно схоже на якусь білу пластикову Аїду. Вперше таке бачу. Ну, нічого. У мене буде на коричневому, як і всі ці фігурки. Тому цю серію цих стендапс я хочу, до речі, саме з цього розпочати. Мені здається, він найприкольніший з тих, що є. Так, давайте далі. Далі ще наборчик від Shepherds. Це ось така, ну, погано видна вівця. Фалала. Ось така вівця. Тут, звісно, тут така помпезна рамка. Подивіться, які класні тут овечки. Але я, скоріш за все, зроблю подушку. Тут є, бачите, шляпа для цієї вівці. Хоча, може, якщо в мене буде якась така цікавенька рамочка, рамочок в мене багато, то, може, і в рамку подивлюся. Але смішна. Не можу я стояти, коли бачу дизайни від Shepherd's Bush, ну, не виходить. Так, давайте зараз покажу вам трошки мілхільчики. Я їх всі одразу візьму, бо не хочу зробити довге відео. Ну, по-перше, зараз вже темніє, я боюсь, що під кінець взагалі буде темно. Не хочу, ну, якщо що, в принципі, можна світло вмикнути. Але поки наче гарно видно, тому... Так, ось такий пінгвін, чилі пінгвін, ось такий прикольний. Це у нас, по-моєму, це як булавка, да, як дрожка. Але подивіться, який він прикольний. Він тримає носок, чи що це він тримає? Ну, начебто, да. І цукерку. Прикольний такий маленький, але можна його вишити, така відпочивалочка. Тут, до речі, ще і трежерс один, і дзвіночок. Ну, це, мабуть, щось старе. Я не знаю, напевно, чи є зараз щось таке, але тут багато деталей, багато всяких елементів. То це, мабуть, щось вже зняти з виробництва, як завжди. Далі. Ось такий банер. Це у нас Санта. До речі, в мене вже зібралося декілька таких маленьких банерів різдвяних. І я все ніяк не знаю, з якого розпочати вишивати цю серію. Вони вишиваються на 18-й Аїді. А все в наборі є. Навіть оцей бантик є. Може, реально з цього треба якось почати вишивати. Вони, звісно, маленькі, вишивати тут мало, але подивіться, який він цікавий. Він наче закритий, чи хтось його, може, перепакував. О, подивіться, скільки тут їх в серії. Клас, оці санти прикольні.
Ну, в мене наче ніяких інших санк немає. Далі ще один. Тут погана упаковка, але давайте я дістану. Це знову ж таки Gingerbread House. Теж щось тут прев'ю таке. Сподіваюсь, що... О! Подивіться, тут... Блін, воно приліпло. Так, фокусуйся, місяць. І серце. Тобто два трежерси. Ось такий малесенький банерок. Тканинка така. О, навіть органайзер є. Ну, бісеру тут щось мало. І ось такі яскраві ниточки. Ну, чим вам не Різдво? Дуже класний. Тут, до речі, в тій серії... Ой, вівця є. Ух ти, клас. Вівцю не бачила. Ну да, вони якісь трохи дивні, оці, як на чому вони стоять. Як фонар це чи що. От, але. Ну, було б цікаво, мабуть, повишивати. Ну, зараз я так гляну схему. Бо хочеться якийсь взяти мілхіл. Щось в мене цих маленьких мілхілів багато, але я їх не завжди так активно вишиваю. Ну, не, в принципі, тут тільки цей Gingerbread сам будиночок доволі такий величенький. От, бачите. А все інше тут просто. Ну, треба взяти, роздивитися свої оці коробку з мілхілами і нарешті щось обрати. Але я думаю, так всі думають, коли показують якісь покупки, кажуть, що ой, оце треба розпочати. І так про кожен набір. Далі ще один ось такий, подивіться, Holiday Pin Kit, так само це у нас з булавкою, да. Тут трежерси тільки і дзвіночки мають бути, ось такий прикольний Санта, тримає він чобіток, не можу зрозуміти, чи це два елемента, ні, це вишивається як один елемент, так, пальцями тикаю, а ось це, бачите, зірочка, вона окремо пришивається. Ну, теж така прикольна маленька штучка, як прикраса на ялинку можна. І ще ось такий мілхільчик, а знову ж таки, ой, а тут, я, до речі, не звертала увагу, що тут Санта, я бачила ялинку, Christmas Night, і я вже бачу, що тут має бути... Так, він тут є, гуцик. Перевертайся. Ладно, давайте я відкрию. Подивіться. Гуцик, ведмедик. Ну, щось не фокусується. Зараз отак. А ну, фокусуйся. Так, вибачте. Отак. Клас. Так само все яскраве. А ну-ка. Може його взяти. Ой, тепер я нічого не фокусується. О, подивіться, який він класний. Ну, це ж така краса. Давайте ще раз подивимося на сам дизайн. У нас тут вишивається... Так, та що ж таке? Оце погане вже освітлення і з фокусом якась проблема. Вишивається гірлянда. Так, ялинка, купа має бути бісеру. Ось це у нас, ну, скоріш за все, Санта. І під ялинкою подарунки. І оцей бан. Ну, оцей бантик щось тут якось на яхті. Але мені дуже подобається. Я просто, ну, такі маленькі набори іноді реально забуваю. Бо вони бувають схожі. Буває якось не завжди я звертаю увагу. І от реально зараз, чесно кажучи, я думала тут лише ялинка, побачила Санту. Коротше, я його відкладаю не вліво, а вправо. Це туди, куди може щось буде вишито. Так, давайте далі. Далі ось така рамочка. Вона була з дизайном від Praiseworthy Stitches Winter, що тут, Treats. Але мені не подобається сама оця схема. Ну, взагалі не ясно, що тут. Якби якісь кардинали, і що це, заєць, чи що. Ну, мені не подобається малюнок. Тому я хочу щось знайти в журналах Christmas Ornaments. Да, Just Cross Stitch. І щось сюди вишити. Тобто не брати за увагу цю вишивку, а взяти щось своє, щось сюди підібрати. Я думаю, можна щось підібрати, бо схемка, ну, не цікава. Мені здається, вона не цікава. А рамочка, до речі, доволі
Доволі прикольна. Подивіться, яка вона яскрава. Щось тут знову у мене з фокусом біда. Ось, бачите, яка вона класна. А мені сподобалось. Хоча вона пластикова, ну, це ціна рамки, ці 3 копійки. От. Але буде виглядати, ну, точно буде виглядати класно на ялинці. Так, ще один набор. Давайте покажу вам. Dimensions. Боже, як довго я цей набор хотіла придбати, коли вперше побачила у Ілони. Ілона, якщо ти подивишся, тобі привіт. Такі неймовірні ці чобітки. Просто щось, ну, космічне. Потім я його знайшла, коли Таня моя подружка тут в Канаді вирішила продавати свої всі запаси, і я в неї його купила. Але так вийшло, що в той момент вони завели собаку, і той собака погриз багато всього. Ну, він заліз в пакет з вишивками, і оце наївся ниток. Тобто він з'їв цей набор. І тоді, ну, на жаль, не вийшло його придбати. А потім, через який час, знову ж та сама Таня продавала запаси своєї сестри. І вона мені каже, що ось цей набір сестри був. Він якби вскритий, але, ну, начебто там все на місці. Як мінімум, тут так багато ниток, що точно вистачить. Канва є, просто в іншому пакеті. Але то, ну, не біда. 6 цих чобітків. Тому я так була рада, коли Таня мені вдруге написала за цей набір. І тоді вже вона все заховала дуже високо від собаки, то він нічого не з'їв. Тому така моя одна мрія невеличка здійснилася, бо мені, ну, дуже подобаються іграшки від Dimensions. Мені подобається, що вони різної форми, в різних стилях. Ну, неймовірно, вони такі яскраві. Прев'ю, от, ну, далеко не завжди і близько передає всю красу. От, я ж кажу, побачила Вілони, я тоді просто закохалася в ці квіточки. Так, давайте щось інше покажу. Jasmine. А, до речі, тут у мене в цій коробці, в мене, можна сказати, і нема Jasmine. Ну, да, нема. Але оце знайшла цей, як Christmas Mouse in the House. А, є вся серія в мене, ну, начебто вся. По-моєму, в мене є 3 або 4. Ну, якщо 3, то значить якогось не вистачає. Але ж, знову, бачите, вже все. Але тут теж така трапилася неприємність. Я купила її в нашій канадській групі, але бачите, тут є все, щоб зробити будинок. Але тут нема, тут нема для мишки оцього, так, шляпи. Що ж там в неї ще цей шнур чи щось, леска якась, навіть не бачу я, що це саме. Але не було нічого на миш. Але, скажу так, я не впевнена, що я взагалі буду цих мишей вишивати. Вони мені не дуже щось подобаються. Мені подобається серія з совами, а от миші якісь, ну, не дуже. У мене є дві холовинські, і от якщо миша йде кудись в пару, це як ці домики, хоча це ж все будиночки для мишей, вона якби там всередині сидить. Я не впевнена. Тому я, ну, не дуже там прям засумувала, бо мені головне було саме цей будиночок. Написала я просто тій жінці, що якщо, ну, ви пишете, що пак цілий, будь ласка, перевіряйте. Тому що, ну, от серце, до речі, є. Серце у нас... А де серце кріпиться? А, серце ось, в будинку. Тобто нема, да, саме на миш. Ну, буде без миші, або ту миш можна і підбором оцю донишко взяти, то... Не трагічно. Так, далі ось такий в мене тут лежить Let It Snow Dimensions. Обожнюю ці маленькі такі індивідуальні набори на пластику. Я цього року нарешті почала їх вишивати. І така, ну, вони такі великі, яскраві, дуже прості в роботі, але насолода. Реально, їх вишивати, от, насолода. Якщо ті набори, які вишиваються на тканині, вони такі більш складні, там ще заморочитися треба з оформленням, то ці на пластику – це от ідеальні роботи, такі відпочивалочки. Навіть якщо вона велика, да, якщо там от повна зашивка, там може якихось 4 тисячі хрестиків, але ви навіть не помітите, як вони вишиються. Тому так, зверніть увагу. Але, на жаль, звісно, ці вже такі маленькі, ну, мало залишилося незнятих з виробництва, тому...
тому якось так. Так, далі, бренди Жерве. Це у нас Christmas at, що тут написано, Winterberry Cabin. А, подушка, в мене є така подушка з відьмою, і оце є така тепер, ну, не вишита, я маю на увазі. Сподобався цей дизайн, взагалі дизайни від бренди, ну, мені дуже подобається. Але цього року я вишила подушку, ще не оформила. І в мене там в процесах семплер, але в планах є, звісно, дуже багато робіт. Так, знову Dimensions, що ж таке в мене тут. Ще одна моя така мрія. Дуже люблю я будиночки в вишивці, особливо у Dimensions. Моя, мабуть, улюблена – це Christmas Village, яку я цього року нарешті дошила. І от є така якби проста серія, цей Christmas Village, хоча я на них дивлюся, я б не сказала, що вони простіші. Вони, ну, взагалі не простіші. Єдина, може, різниця, що тут 16-та Аїда, а ті були на 18-й. Бо, судя по самим дизайнам, тут теж часто зміна нитки. А, ось так виглядає, це американська зборка, це набір, який просто, ну, як на мене, він якось несподівано зник з виробництва, я його шукала, він ніде у нас, ну, не було ніде, а потім попався в групі, до речі, дорого, мені здається, я за нього заплатила щось під 40 канадських доларів, тобто десь 30, мабуть, американських, але, ну, на eBay вони, я їх не вистежувала, але зазвичай на eBay, у мене з доставка тільки 20 виходить, тому я подумала, що я буду чекати 10 доларів десь зекономити, я вирішила, що куплю. Бо реально я його вже неодноразово пропускала, хтось продавав, хтось купляв одразу, тому я дуже рада, що я його взяла. Їх всього 4, тобто це буде, ну, як мінімум, не так багато роботи, як з попередніми будиночками. Так, ну що, в нас вже темніє, ну давайте я спробую магію. У мене тут є лампа така, ну вона не для зйомок. Ой, я не люблю так знімати зі світлом, якщо чесно. Ну, давайте вже я залишила зовсім мало, бо не хочу я відео довге. Далі, ось такі дві схеми. Це у нас Homespun Elegance. О, просто неймовірні у них сюжети, вони такі чудні, смішні. Ось такі дві подушки, але розпочинати я знайомство з такими подушками буду з весняного сюжету. Там така вівця, ну, звісно, вівця на льоні. А ці, бачите, вони на Аїді, але я теж буду міняти основи, не буду вишивати на так, як тут задумано. Але мені здається, вони реально прикольні, що вони зроблені з різних шматочків тканин. Така прикольна подушка виходить, ну, вона не маленька. Давайте глянемо, що у нас тут по ниткам. Ну, да, по ниткам тут вікси, але є переклад DMC, тому треба буде глянути, які можна взяти ці DMC, які вікси, хоча, наче, кольорів не дуже багато. Оце білий, я б сказала, важливий. Оце, що великі зашивки можна брати, а все інше можна взяти звичайні. І ось тут написано у нас Christmas Joy. Тут Санта. І, до речі, борода в нього наче пухнаста. Або тут таке фото. Та ні, наче Whisper. Ось такі два чудових сюжети. Далі, ой, як я хотіла цей набір, я вам не можу передати. Мені він так подобався. Я дуже люблю різдвяні сюжети. І мені подобається, що тут нема... Ну, дуже багато якихось стіпків, тут просто як звичайна картина, бо Вікторія Семплер, ну, славиться своїми всякими заморочливими стібочками, але я впевнена, і тут буде, ой, оце, бачите, що тут, три хрестика і закріпка вишивати. Ну, але буде дуже класно, він такий здоровенний, тут ще була тканина, два пака з нитками, але буду робити, не замовляти на нього перенабір, хоча в мене теж є один сюжет, який хочу розпочати з цієї зими. От на той, він теж різдвяний, а там в мене вже є перенабір, то я, ну, почну з нього, бо там вже все готово. А можна цей взяти буде на наступну зиму. Але мені ось ці зимові сюжети, ну, неймовірно подобаються. Тут така класна вся ця картина, тут ще і...
цей, бачите, стіг якийсь, віршик. Так, що тут ще? Далі знову схемки. Дві схемки від Mousy & Me. Це ось такий Санта з подарунками. Той самий, до речі, ведмідь, як я вишивала в іншому Санті від Mousy & Me. Теж такий веселий, класний, неймовірний. І ось такий, подивіться, цей вже маленький сюжет. Але подивіться на цих оленів. Ну, вони і такі смішні. Ой, не можу. Дуже мені подобається, бачу ці Mousy & Me, так періодично з'являються, але, звісно, зняти з виробництва, то дуже рідко їх десь продають. Далі, ось така, це кришка на коробку, знову-таки можна і київську коробку використати. Ще мені дуже подобається з цієї серії на Хеллоуін. Оце зимовий янгол і є такий на Хеллоуін. Але вони неймовірно класні, такі стильні роботи. Ось ще фото. Оце ще б десь би таку коробку взяти, але вони неймовірно дорого коштують. То бути ви київський. Так, і що тут ще? Ось останнє, що я хотіла вам показати із таких наборчиків. Це знову таки Вікторія Семплер з паком. В мене є, до речі, ось ця серія, не ця серія, там 6, теж по 3 пташки, і до них є чогось, в мене 9 оцих, бачите, для кексів формочок. Хоча я досі не впевнена, що от ті пташки, я б не сказала, що мені прям дуже подобаються, я поки не вирішила, чи буде вишивати, чи ні, а тут мені це тріо сподобалось неймовірно. Подивіться, це, скоріш за все, коза. Свинка, і це наче вівця. От вони мені подобаються. Якраз в мене є 3 якби лишні ці штучки, то може я вишию їх, а тих пташок і ці інші 3, точніше 6 формочок можна буде кудись продати. От, тому ось така ще смішна серія. Ну реально, вони смішні. Такі якісь трошки дурнуваті. Це все, що було по схемам і по наборам. Єдине, що в мене тут лежить, це ось такий журнал. Я вже неодноразово казала, як мені подобаються ці журнали. Вони просто кладезі цікавих таких індивідуальних сюжетів. Можна вишивати їх як орнаменти. Але це знову-таки треба брати до уваги старі випуски, десь 90-ті роки, 2000-ні, це 2011-й, ще тут були класні дизайнери. Я зараз вам просто покажу ті схеми, які мені сподобалися, які б я вишила. Подивіться, ось цей Санта, він прикольний. Тут, до речі, пишуться отак, бачите, хто дизайнер, але вони, всі класні. От, наприклад, Вікторія Семплер. Раніше, класні дизайнери робили ці всякі схеми у журнали. Зараз, мені здається, от я того року і попереднього брала ці журнали, там взагалі ні про що. Так, давайте зараз я трошки ще пролистаю, бо в цей дизайн багато цікавого. Ось, наприклад, Shepherd's Bush. Тут я можу навіть не дивитися, я знаю, що це Shepherd. Подивіться оцей. Яка класна подушка. Стільки там всього. Неймовірна подушка і класне оформлення. Також оцей мені сподобався. Подивіться, форма прикольна, чобіток. Наче проста вишивка, але як її класно зробили. Ось 10-й, це у нас Plum Street Sampler. Теж цікавий. Та багато тут стоку краси. Я оце старі випуски, якщо іноді у нас з'являються в групі по адекватним там цінам. Ну, тут нічого мені так, що прям подобається. Треба було, мабуть, зробити ці закладки і показувати конкретно щось. Але я, це ж, як завжди, спішила, але вже стемніло. Тобто те, що я спішила, все одно не встигла. Зараз я знайду, щось тут мені ще так подобалось. От, до речі, ще один кандидат
ці лісні звірі, це Вікторія Семплер. Ось це, подивіться, це Brooks Books 100%, називається Happy Elf Cake. Ну, тобто в одному журналі може бути стільки, стільки цікавих цих, якби, міні-схем, як зараз там одну схемку коштує купити десь в середньому там $10, ну, якщо брати американські якісь. А тут просто кладязь. І ще один випуск, це 2012 рік. А тут теж дуже багато всього. До речі, тут ще одна сумочка, тобто можна було взагалі зібрати цілу серію. Зараз я теж так швиденько покажу, бо мені ці обидва журнали сподобались. Тут просто ці сніговики, хто любить сніговиків, я думаю, вам таке сподобається. Далі, сова прикольна. Ось, знову ж таки, ще один друг, тобто вже білочка, цей олень, ну, це класика Shepherd's Bush. У мене якась схожа є наборчик. Ось це, до речі, дев'ятий, хто це? Milady's Needle, не знаю навіть, хто це, але цікава пташка, така наче якась семплерна. Так, давайте швиденько далі. Так, тут всякі хрести. Так, ні, щось тут не дуже мені подобається, але такі цікаві, ось це щось неймовірне. Так, далі ялинки. Ну, ялинки такі гарні, але я, мабуть, би навряд чи щось вишила. О, тут вже цікаво. Тут мені дуже подобається оце. Це Mousy and Me. Бо це класика Mousy and Me. Оцей мені, до речі, теж подобається. Мені подобається ось цей Evelyn Santa. Такий простий, але завдяки основі неймовірний сюжет. Та навіть оцей теж прикольний. Номер 3 це у нас хто? Not a Trinidad Art. Так. Далі, будиночки. Вони, мабуть, якось тематично їх ділять. Оце, але в мене є такий пак, ну, я не знаю, чи та сама там сумочка, але оці сумочки Вікторії Семплер, що в буклеті, в мене є. Оце, до речі, класна штука. Мені так подобаються якісь такі незвичайні форми, де не просто там вишивка, а щось ще. О, оцей чобіток, ну так мені сподобався. Можна вишити реально що завгодно, але форма одразу робить оцю всю красу. Так, мабуть, цього відео буде багато дізлайків, бо я щось все відсвічую від лампи. І лампа ж в мене не та, яка для відео. Ну, це не дуже. Ну, це і все. Ладно, на цьому все. І так, вийшло, я думала, 30 хвилин, вийшло трохи більше. На цьому буду завершувати. Я дуже дякую вам за перегляд. Вибачаю, що вийшов такий трошки тут недолік з освітленням, але сподіваюся, що ви все гарно побачили, роздивилися і вам було цікаво. Тому пишіть в коментарях, що сподобалось більше за все. Ну, як завжди, це дуже, дуже цікаво почитати, кому які дизайни приглянулися. Ну, також я бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці, допомагайте армії, щоденні максимально, як можете, донатьте, навіть там по пару гривень, але це дуже важливо, зборів, звісно, багато зараз, не закриваються, але ми не повинні зупинятися. Тому давайте вірити в найкраще, об'єднуватися, бути разом і приближати нашу перемогу не лише мріями, а і діями. Тому до нових зустрічей. Бувайте!